всі, хто зібрались у цій залі і доєднались до конференції, розуміють, що виклики, пов'язані з поводженням з паливомисними матеріалами, вони набагато серйозніші і переживуть будь-яку ковід, пандемію, переживуть війну. І, на жаль, нам з вами не судилося, якщо не винайдуть машину часу, дійсно на власні очі побачити все ж таки, чим закінчиться. От усі ці питання, саме перетворення об'єкту, укриття в екологічно безпечну систему і поводження з ПВН. Долучається до цього питання, розглядають умовно три сценарії. Сценарій оптимістичний, що питання щодо поводження з паливомисними матеріалами і, відповідно, зняття з експлуатації нового безпечного конфайменту будуть виконані протягом 100 років. Але це оптимістичний варіант. Більш реалістичний варіант – це, що на вирішення цих питань піде трохи більше, ніж 100 років. І, наприклад, експерти розглядали звіт з аналізу безпеки, пропонували передбачити можливість, що новий безпечний конфайнмент вже після 100 років продовжить свою експлуатацію, але без активних систем, ну, умовно кажучи, як дійсно ШАТЕ. І є песимістичний варіант, який передбачає, що на вирішення питань по поводженню з паливомисними матеріалами піде більше там 300-500 років. І зрозуміло, що новий безпечний конфайнмент не в нинішньому стані, ні в стані без активних систем цей проміжок часу не витримає, і треба буде створювати, наприклад, додаткову безпечну споруду на довготривалий термін.